Джейсон Седлер заснував сайт iwearyourshirt.com у 2009 році і вирішив надати різним компаніям і підприємствам досить унікальну послугу. За певну плату Седлер збирався носити футболку з логотипом компанії цілий день. Вартість такої незвичайної рекламної кампанії була теж досить цікавою. Перший день року, 1 січня, коштував $1, другий – $2, так до останнього дня року, що коштував $365. За 2009 рік Джейсон заробив $87 000, з яких $67 000 за носіння брендової футболки та $20 000 за додаткові рекламні місця на своєму сайті. Після цього Седлер подвоїв ціни та найняв кілька чоловік також носити рекламні футболки. Таким чином, за 2010 рік він заробив $134 000. Найдорожчий день у 2011 році, 31 грудня, продався за $1825. У 2012-му Седлер продав власне прізвище за $45 000. Джейсон носив прізвище headsets.com протягом усього 2013 року.